Вони будуть здійснювати там заміну програмного забезпечення даних валідаторів для того, щоб вони відповідали тим нормам і параметрам, які програмне забезпечення саме цієї компанії. І перший етап вони будуть встановлені. В подальшому безпосередньо будуть встановлені стаціонарні валідатори, які також будуть розміщуватися в салонах транспортних засобів. Ну, вони доволі зручні. Дана система, автоматизована система обліку оплати проїзду, вона нам покаже реальну картину, які потреби на виділення з міського бюджету коштів на перевезення пасажирів пільгової категорії, яка частота поїздок, яка кількість мешканців безпосередньо користується даним транспортом.